у хокеї швидкість – це один з головних компонентів. І шайба, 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 шайба у воротах чернівецьких пінгвінів. Ось так, ось так. Ми атакували, а вони забили. Ну що ж, це спорт, це хокей, буває так все. Саме головне зараз не розчаруватися нашим хокеїстам. І продовжувати грати так, як вони і почали цей поєдинок. Дом прийде, цим треба перехворіти. От у нас є така хвороба, пропускаємо контратаки, і от друга контратака, і друга шайба влітає в наші ворота. 0-2, 0-2. Початок поєдинку, і ми вже програємо 0-2, ось так, буквально за кілька секунд. Наша команда пропустила дві шайби, і це вже стає дуже холодно, холодно нам тут у льодовому майданчику. Хотілося, щоб стало гаряче на льодовому. Обортики, це могло б призвести до травми. А ось, ось, от тепер ми граємо. От давайте акцентувати увагу на тому, що ми граємо в меншості, і все. Зіграли, відіграли в меншості. Відіграли, вже відіграли в меншості, тому що гості скористалися чисельною перевагою. І зараз Василь Клим, який погарячкував, ну, не будемо так говорити, аж його і журити, аж занадто, ну, все ж таки. Отже, за рахунку 0-3, ой, як прикро-прикро виголошувати цей рахунок, дійсно. 3-0 ми програємо після першого періоду. Ми – це чернівецькі пінгвіни, які приймають сьогодні чергового матчі. І ось знову, дивіться, яка помилка. Ну що ж це робиться? Що ж це робиться? Ось тобі і... Ось тобі, ось тобі, ось тобі і... Початок, початок другого періоду. Такий прикрий початок другого періоду. Ми знову пропускаємо, знову пропускаємо. Ну, на рівному місці. Я вже... Був готовий сказати, що ситуація загрозлива. Змінив напрямок польоту шайби Зілівчук, тому вона не дійсна. Ось так, ось і маємо, ось і маємо. Маємо те, що маємо. 0-5, ну це ви знаєте, це взагалі ніхто не очікував. Не очікував такого повороту подій на майданчики. В суху програвати Проскурову. І по... Арбіт був поруч, саме Хмельницький, це зона Хмельницького арбітра була. Здорово зіграв Кузик, виручив нашу команду. Ну, завели трибуни. Ви знаєте, от почали підтримувати, тому що бачать, що... Ну, а шайба наша ворота, а шайба наша ворота. 0-6. Я дивлюся, хто закинув, це п'ятий номер, так. От, ой-ой-ой. Погоджуюся наполовину. Дійсно, не потрібно все валити на арбітра, я погоджуюсь. Дійсно, напевно... А от зараз! Гол! Нарешті-то! Фролов пробиває непробивного воротаря! Чудовий пас! Закидає! Від Зілівчука Валентина. Побачив, скинув. Навіть суттєво скоротять відрив. Пирог просто блискучий, він прийшов і праву дев'ятку закидає Йові Пирог. Блискуча шайба у виконанні нападаючого чернівецьких пінгвінів. Просто через весь майданчик пройшов Юрій Пирог і закидає другу шайбу. 2-6 стає рахунок. Хоча б цим втішив Юрій Пирог такою гарною шайбою. Блискуче він зіграв в цьому епізоді. Пройшов через весь майданчик і ще буквально за декілька хвилин вже будуть офіційно на третій позиції хмельничани. Пирог під... Ну, можна закидати, і навіть зараз шайба залітає все-таки після така курйозна трішки шайба. Зірвалася у нас крючка у Романа Тариди. Але закотилося пізніше. Роман Тарида робить рахунок 3-6. Ну, принаймні, третій період, як мінімум, виграють наші хлопці. Так би цілий матч грали, і міг бути зовсім інший рахунок. Роман Тарида, 3-6. Помічаєте ви, що не так вже багато радощів, тому що...